способів розрізнити мистецькі твори є чимало, розповідає лекторка Яна Давиденко. Проте визначити це може лише досвідчений мистецтвознавець. Деякі з них навіть роблять це на око. Початково існує професія реставраторів, колекціонерів, і от люди, які можуть на око визначити по цвяхам, наприклад, якого століття предмет, це зазвичай для звичайних людей виявляється як магія якась. А далі краще відправити її на рентген і в лабораторію, взяти аналіз лакового шару, взяти аналіз фарб і аналіз полотна. Слід відрізняти поняття копія та підробка. Якщо твір мистецтва створюється з метою обману або фальсифікації, його називають підробкою або фальсифікатом. Якщо художник, або митець, скульптор так далі просто повторює визнаний твір, але він його не підписує, це, власне, можна вважати копією. І він його не видає за оригінальний авторський твір. Музей імені Василя Верещагіна підробок немає, кажуть співробітники. Проте серед робіт художника є копії. Мова йде про одну з робіт шпитальної серії. Оригінал знаходиться в Ярославській картинній галереї. У нас просто копія створена художником Семерньовим, щоб не розривати історію, яку розповідають ці чотири картини. Шпитальна серія, друга картина зі шпитальної серії, лист до матері, от вона якраз є копією. На лекцію завітали учні загальноосвітньої школи номер 32. Серед них виявилося чимало поціновувачів мистецтва. 17-річний Валерій малює з 11 років. Нещодавно спробував створити копію картин Пабло Пікассо «Дора Маар» з кішкою. Я малював на склі. Склі фарби було дуже важко, тому що в мене не було такого досвіду в минулому. Ну, начебто вийшло непогано. Мої друзі, знайомі, вчителі казали, що вийшло непогано, та, ну, як говорили, що поставлять у музей шкільний. Проте займатися живописом професійно хлопець не бажає, на відміну від своєї однокласниці. Євгенія малює з 5 років. Полюбляла розмальовувати вдома стіни. Тоді ж зрозуміла, буде дизайнером. Я полюбляю малювати карандашами, олівцями та фарбами. Ну, надихає мене. Я не знаю, як навіть сказати, звідки це береться, ну, наче десь всередині мене, і мені просто подобається це робити. Немає настрою, малюю, є настрій, малюю. Хочеться щось замалювати, коли ти бачиш щось гарне. Хочеться, щоб якось це зафіксувати на папері. Учасники лекції почули про найперші підробки єгиптян та асирійців, історію фальсифікації робіт Жана Батиста Коро, Вінсента Ван Гога, Ханвана Маєгерена та інших. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.